Зі снігом у вагоні. Так перевозить пасажирів Одеська залізниця. Додали до потяга Москва-Одеса причіпного вагона, а він без опалення. От і їхали пасажири добу, як у морозильній камері. Хоча за квитки заплатили повну вартість – 103, а хто й і 4 тисячі гривень. Провідники виправдовувалися, немає вугілля, а для зігрівання пригощали ледь теплим чаєм. Наші журналісти зустріли скрижанілий потяг та обурених пасажирів. Снігом на голову в прямому сенсі збудили Наталю в потязі Москва-Одеса. В 3 часа ночі, це ж перший паспортний контроль, там где-то около там, з 3 до 4. Я просипаюся від того, що от этот кусок льда, ну вот этого снега падает мне на голову. Ну, отодвигаю шторку, смотрю, а там вот такой вот трешняк. Сидячи вже в теплій квартирі, Наталя показує нам квиток на потяг. Каже, від самої згадки – холодок шкірою. Температура у їхньому 14-му вагоні була близькою до нуля. Мінус 14 було за вікном. Я зняла на відео, як жінка, вона ходить в пуховики, вона замотана цим одіялом. Потім почали люди просити чай. Говорить, я дам ногу, у мене в там, моєму там, чайнику. 60 градусів вода, говорить, там, ну, як завариться, я не знаю. На вимогу пасажирів до вагона, в якому вхурделило, викликали керівника потяга. Але його реакція людей шокувала. Прийшов начальник поїзда з гаджетом, давай фотографувати. І говоримо, хорошо, у вас от таке з окнами відбувається, там ви їх ніяк не забили, нічого не зробили. Чому нет отоплення? Він говорить, нет угля. Отопления не было. Вот, ну это вообще, это, ну вот это, ну просто за гранью понимания. Наталі ще пощастило, бо ранком виходила на півдорозі у столиці. Решті ж пасажирів, які прямували до Одеси, довелося ще цілий день мерзнути у крижаному вагоні. Ось потяг Москва-Одеса прибуває у пункт призначення. Зустрічаємо наталених попутників. Холод ужасний, єлі доїхали. Ніна Сергіївна з донькою та маленьким онуком підсіли у потяг у Калузі. Каже, тільки-но зайшли до вагона, отетеріли. Усі пасажири одягнуті, а з рота йде пара. На окнах, на столах сніг. Хата не отаплюється. Кошмар. Просто не розказати вам. Жінка дізналася, їх всадовили у причіпний вагон, якого не опалюють. Хоча за квиток вона заплатила 3 тисячі гривень. Провідник 14-го Кріо-вагона Анатолій Олійник щиро дивується, чому люди обурюються. Мені, допустимо, не холодно. Каже, пічку топив на повну і показує кулер з окропом для чаю. Ну, це зараз, а утром? І утром, і ночі, і круглосуточно. Все було добре. Ну, як би да, всім не вгодиш. Ну, дивіться, 20 градусів почти. Ну, якщо на дворі сьогодні скільки морозу? То люди брешуть? Ні, скільки морозу сьогодні? 6. 6 мінус. Ага. Тобто, якщо я тільки затопив, взагалі не топив. Як це можна за час підняти до 20? Утім, пасажири твердять, затопили та зігріли чаю людям лише у кінці добової мандрівки. Дуже холодно було. Дуже. Був мороз і сніг в поїзді, в вагоні. Ну, сніг був до Одеської області. А ось ці самі вікна, на яких ще донедавна звисали бурульки. Снігу і справді немає, проте вони щільно затулені простирадлами та ковдрами. І зовні досі видно, що вагон обмерз. Та наостанок провідник таки зізнається, складнощі у вагоні справді були. Є робочий момент. Пасажирів вагона морозильні, пояснення провідника і керівника потягу не влаштували, тому вони вже написали колективну скаргу. В «Укрзалізниці» справу прокоментували письмово. Буде дана оцінка діям поїзної бригади, яка не запропонувала пасажирам зайняти вільні місця в інших вагонах. «Укрзалізниця» докладе максимум зусиль, щоб подібні випадки не повторювалися. Утім, пасажири кажуть, вибачення – це добре, але все одно вимагатимуть щонайменше повного відшкодування вартості квитків. Євгенія Мотрич, Юлія Афанасьєва, Євген Ткаченко, Євген Репенько. Програма «Вікна» СТБ.